говориться, що не всі питання охоплюються, це і зрозуміло. Тому що урядова програма – це рамковий документ, який окреслює основні напрямки діяльності Кабінету міністрів. Всі ці основні напрямки повинні бути деталізовані міністерствами і відомствами. В той же час, безумовно, необхідно і далі допрацьовувати напрямок головних задач, які буде реалізовувати Кабінет міністрів. Зокрема, я переконаний, що всі фракції будуть надавати пропозиції щодо деталізації програми. Такі пропозиції є і у нас.